Але є способи зробити так, щоб наші типові проблеми з опаленням та й взагалі з енергетикою все ж таки зникли назавжди. Ось є країни у світі, в яких можна цьому повчитись. Приміром, Німеччина. Те, як німці управляють енергетикою, у нас може прозвучати доволі екзотично. По-перше, вони відмовляються від атомної генерації. Вже за кілька років атомку повністю приберуть з німецької енергосистеми. Для порівняння, в Україні саме атомні станції виробляють більш ніж половину від усієї електроенергії. По-друге, вже зараз 38% німецької електрики виробляється з відновлюваних джерел. Мета – вийти на показник у 65% через 10 років. По-третє, абсолютна більшість будівель у Німеччині, аж 86%, мають автономне опалення. Тож наші новини, як от з цієї ж Сміли або Шепетівки, та навіть із Києва, для німців це просто дикунство. Тетяна Логунова продовжить тему. 60 будинків, 130 жителів і тихо так, що здається, навколо ні душі. Фельдхейм розташований під Берліном, але дістатися з села нелегко. Прямого залізничного сполучення зі столицею немає, треба їхати електричками, а потім ще й автобусом, що курсує двічі на день. Але це аж ніяк не зупиняє туристів і журналістів з різних куточків світу, які їдуть подивитися на перше і поки що єдине німецьке енергетично незалежне село. І цією незалежністю у Фельдхеймі неабияк пишаються настільки, що навіть дорожній знак на в'їзді до села повідомляє – воно енергетично автономне. А ще місцеві поступово звикають до мало не світової слави. Майже щодня хтось приїздить із камерами, і щодня автобуси з іноземними туристами. Історія, за якою їдуть у Фельдхейм, почалася одразу після об'єднання Німеччини. Один із тутешніх жителів захопився вивченням альтернативних джерел енергії і запропонував меру встановити у Фельдхеймі кілька вітряків. Це був мій чоловік, він тоді ще був студентом. Ми жили неподалік Фельдхейма. І одного дня він сказав, що було б чудово встановити тут вітряки. Тож ми знайшли місцевість, яка ідеально підходила. Невелика гірка, завжди вітряно. Міхель поїхав до мера, показав свій проєкт і переконав його, що варто спробувати. З цього все й почалося. Щоб споживати власну електроенергію, місцевим жителям навіть довелося побудувати власну електромережу. Великі концерни відмовилися постачати енергію вітру. Вітряків у Фельдхеймі вже цілий парк – 55. На надлишку енергії селяни заробляють. Ми виробляємо набагато більше електроенергії, ніж потрібно такому невеликому селу. Нам вистачає 1 мільйон кіловат-годин на рік. Надлишок ми продаємо іншим селам і містечкам. Тепло у Фельдхеймі теж автономне. Оселі обігріває біогазова установка, яка переробляє гній і відходи від кукурудзи та пшениці. А коли температура опускається нижче нуля, підключають ще одне джерело. Бачите отой контейнер? У нас ще є котел, який працює на відходах деревини. Ми вмикаємо його тільки, якщо біогазова установка не виробляє достатньо тепла. Сировину збираємо в лісі, він тут неподалік. Та енергетична незалежність – задоволення недешеве. На реалізацію проекту Фельдхейм отримав субсидії від німецького уряду і грошову допомогу з Брюсселя. Свої власні кошти вклали й жителі села, кожен по 3 тисячі євро. Та зараз усі ці витрати окупилися. І як компенсація, селяни роками платять за електроенергію опалення значно менше, ніж решта німців. Усе дешевше. За електроенергію тут платять 16 центів за кіловат-годину. А в місті Ведін, де я теж час від часу живу, вона коштує 26 центів. Опалення тут теж значно дешевше. Хтось мав почати це робити. Чому б не ми? Якщо ми перші, то це ж чудово. Ставку на альтернативну енергетику робить і німецький уряд, адже країна заявила, що незабаром відмовиться від атомної та вугільної енергетики. Чи вдасться стати енергетично незалежною усій Німеччині – питання поки без відповіді. Втім, у маленькому Фельдхеймі впевнені – можливо, все. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці тижня. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».